Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І наприкінці пляжного сезону я вирішив провести свої вихідні на Мальті. Тож, я би хотів вам показати свій варіант, як можна провести вихідні на Мальті. А почати я би хотів з пляжу Меліха Бей. Тож, пляж Меліха Бей Біч є один з найкрасивіших пісочних пляжей Мальти. І, в принципі, тут досить пологий вхід в море. Ми можемо бачити, як далеко заходять люди. Так само сім'ї з дітьми. Тобто, таким чином він є досить зручний для відпочинку з маленькими дітьми. Окрім того, тут є велика кількість лежаків. Лежаки коштують 15 євро, тобто 2 лежака і одна парасоля коштує в середньому, не в середньому, а 15 євро. Також є достатньо місця, ось ми бачимо, окрім того, без лежаків, де можна безкоштовно на своїх рушничках розлягтись. Ну, а що ще хотів би сказати? Море. Море досить чисте, тепле. Зараз є вересень. Зараз є 11 вересня і, як ми можемо бачити, на Мальті пляжний сезон він продовжується. Велика кількість людей. Всі плавають, всі насолоджуються морем. Чим ще зручний цей пляж? Цей пляж зручний тим, що є по всій довжині цього пляжу, ну як не повністю по всій довжині, але є ось маленькі такі кафешки, де можна щось взяти, випити або перекусити. Також на цьому пляжі є рятівники, які спостерігають, щоб все було в порядку. Також на цьому пляжі є перевдягальні, тобто вони такі публічні, але вони тут є. Окрім перевдягалень, на цьому пляжі також є душ. Це і досить зручно, тому що після моря, коли ти соляний, ти можеш прийти і можна спокійно прийняти ось душ. Ще раз нагадую, що це є тут абсолютно безкоштовно. Ось поряд є передягалки. Тобто таким чином виходить, що цей пляж має досить хорошу розвинуту інфраструктуру. Що хотів би ще сказати? За рахунок того, що тут є душова безкоштовна, та й загалом те, що вона тут є, ви можете спокійно сполоснутися від соленої води, ви зможете перевдягнутися в передівальні і спокійно їхати в будь-яку іншу локацію, яка є на Мальті. Чи то вам потрібно тут добратися до готелю, чи до апартаментів, які орендували, чи поїхати погуляти кудись автобусом прямо, або машиною, якщо ви орендували, прямо з цього пляжу. Це досить зручно. На Мальті досить зручно пересуватися громадським транспортом. В будь-яку частину острова ви зможете добратися на автобусі. І на кожній з зупинок, так як ось тут, є інформація, що це за зупинка, які автобуси звідси йдуть і куди вони їдуть. Ну і відповідно в якій годині. Що стосується вартості квитків, квиток на автобус коштує в дневний час 2 євро, в нічний час 3 євро. Один з моментів, то що квиток, який ви придбали один раз, він дійсний на протязі 2 годин. Тобто ви 2 години можете пересідати в будь-який інший автобус, якщо вам потрібно зробити пересадку, і використовувати цей самий квиток. До речі, придбати даний квиток ви зможете на місці в водія, оплатити його зможете будь готівкою, будь карткою. Що ще варто зазначити, це те, що в всі автобусні зупинки, як вам потрібно добратися, можна слідкувати на Google картах. Але з нашого досвіду, в перший день, як ми були на Мальті, це все чітко працювало. В другий і третій день, як ми були на Мальті, в Google сервіс не показував, які автобуси нам потрібно і де на них можна сісти. Теж звертайте на це увагу.
Мдіна. Мдіна – місто фортеця. Мдіна – це є місто-музей під відкритим небом. Мдіна – це є перша столиця Мальти. Тож, слідуючі захоплюючі кадри з цього прекрасного місця. Загалом Мдіна була заснована більше 4000 років тому. А також тут проживає близько 300 людей, місцевих жителів, які живуть конкретно тут, в цьому містечку музеї. І всі вони, вроді як, згідно інформації, яку я знайшов в інтернеті, є аристократи з древніх сімей. Ну що саме цікаво, просто гляньте, на яких машинах вони їздять. От розверни камеру, глянь, будь ласка. Серйозно, аристократи їздять на Фіаті. Тут. Ще один такий цікавий момент. Добираючись до Мдіни, ми їхали автобусом, і через вікно ми побачили, як старший мужчина зриває плоди кактуса. Ми спочатку здивувалися, на що він це робить, а потім, прогулюючись цим місцем, власне, ми побачили один сувенірний, в якому продавався ось такий сік. Ось це, власне, ці плоди цього кактуса. І, звичайно, захотів це попробувати. На запах, ну, чесне слово, це як томатний сік. Солодкий томатний сік на запах. На смак. На смак не як томатний сік. Це близьке до томатного соку, але дуже сильно пересолоджене. І цим тяжко напитися. Попробувати, мабуть, варто. Але чи таки ще раз куплю, однозначно ні. Ми зараз знаходимося в костьолі Святого Домініка, і це одне з чергових місць, як виявилося, яким було знімальним майданчиком для самого відомого серіалу, який знають всі, «Ігра престолів». Тож, ми можемо спостерігати зараз конкретно те місце, де ще в першому сезоні Нед Старк розказав Серсеї Ланністер, то, що він знає про всі їхні сімейні грішки, в тому числі і інцести, і це розкрило велику взагалі війну між всіма, і дійсно нам подарило такий великий серіал, як «Ігра престолів». Також це не є єдиний знімальний майданчик, який був на Мальті для цього відомого серіалу. Ми були вже з вами в Мдіні, там також знімалися даний серіал. Ми з вами відвідаємо Валетту, там також знімалися сцени даного серіалу. Тобто для першого сезону Мальта стала таким основним знімальним майданчиком всіх південних сцен даного серіалу. Чим цікавим ще можна зайнятися на Мальті? Якщо ви знаходитеся поблизу району Меліхи, можете відвідати бухту Анкер Бей.
Та й в принципі, якщо ви не знаходитеся поряд з цим районом, автобуси ходять, спокійно можна сюди доїхати. Що цікавого є в цій бухті, запитаєте ви? Власне, в цій бухті була побудована локація для зйомки мюзиклу «Папай». Цей самий відомий мультфільм, який ми знаємо ще з дитинства, він знімався також тут і мюзикл в 1980 році. Тут була побудована дана локація. Що тут є взагалом? Вам сюди спочатку буде необхідно купити квиток, який коштує 22 євро вхід. І ви отримаєте вхід, доступ на цю всю локацію. Ви зможете взаємодіяти зі всіма цими будиночками, ви зможете пройти, оглянути їх всіх. Також тут є пляж, тут можна поплавати. Також тут є лежаки, щоб позагоряти. Також тут ви можете глянути, як знімався цей серіал. Тут є кінотеатр. В цій локації ви зможете глянути, як знімався цей фільм. Тут можна зробити паузу і перекусити. Тут є чим зайнятися. Якщо ви приїжджаєте сюди з дітьми, їм також буде тут цікаво. Якщо ви знайдете час, щоб відвідати Popeye Village, ви не пожалієте. І ось я вже знаходжуся в Валеті. Валета – це є столиця Мальти. І якщо запитатися, то на перший погляд вона таке враження, що побудована, знаєте, от як на берегу є пісочок, з того пісочку зліпили отакий замок. От тільки це є в набагато більшому масштабі, тому що всі будиночки, які тут є, вони мають, вони всі жовті, вони таке враження, як вони з піску. Валета дійсно складає враження, що прогулюєшся у такому пісочному місті. Якщо поглибитися в історію Валети, вона починається з середньовіччя, коли орден мальтійських рицарів відбив наступ турецьких військ, які сюди відправив, власне, Сулейман Прекрасний. Перемога мальтійцям вдалася досить тяжко, і з того моменту вони подумали, що їм потрібно зробити таке укріплене місто, щоб в майбутньому легше відбиватися від ворогів. І на пожертви всього християнського світу вони досить швидко побудували дане місто-фортецю. Тут є досить широкі стіни. До речі, варто відмітити, що архітектором проєкту даного міста був італієць. Чесно, я не знаю, як його звати, але він спланував дане місто таким чином, щоб воно, по-перше, мало досить хорошу систему відводу стічних вод. Це допомогло при будівництві так само досить швидко позбавлятися сміття. І таким чином місто стало досить чистим і швидко будувалося. Крім того, проект вулиць був спланований таким чином, щоб морський бриз очищав повітря і створював ефект кондиціонування в місті. Вже згодом в 1700 якомусь році, коли сюди прийшов Наполеон, орден мальтійських рицарів, він не захотів воювати проти Наполеона. І це було пов'язано з тим, що велика кількість самих рицарів, вони мали французьке коріння. І вони просто здалися. Це насправді
зберегло архітектуру Валети, а вже з 1800 року і до 1974 року даний острів належав англійцям. До речі, від англійців тут залишилася їхня мова, тому що мальтійці спілкуються будь своєю мальтійською, будь англійською. До речі, на рахунок мови, велика кількість людей сюди приїздить для того, щоб вивчати англійську мову, оскільки тут досить доступні школи. Що ще? Від англійців тут залишився лівосторонній рух, і від англійців тут залишилися червоні будки. Телефонні мається на увазі. Тож, ми зупинилися в районі Меліха. І, в принципі, нам сказали, що ми щасливчики на рецепції, коли ми заселялися в наші апартаменти, того що кожного тижня на Мальті, в кожному регіоні відбувається якийсь фестиваль. І в даний тиждень так вийшло, що мав бути фестиваль в районі Меліха, конкретно там, де ми заселилися. І дуже дивно бачити феєрверки під звуки дзвонів. І це все тривало 40 хвилин. До речі, церква прикрашена як на Різдво. А також тут є, як ви можете бачити, тут є ярмарок. Ось на таке цікаве дійство ми попали. Спочатку феєрверки тривали 40 хвилин, а потім ми піднялися трошки вище і побачили, що відбувається ще щось. І ще майже годину відбувався монтаж ось таких дивних штук. А що з того вийшло, дивіться далі. Тож, моя подорож завершується. Хотів подякувати за підтримку мого каналу. Якщо вам це відео було корисним і воно вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поділитися відео з друзями. Я додому. Всім пока!